Офіційно вода у басому куті не відповідає гігієнічним нормам, проте... Мочимося все. Іноді тут грязно, і хочеться, щоб постійно на цьому була чистота і порядочок. Тоді і буде людей більше. Ми вирішили запитати у рівнян, що потрібно для того, щоб Басівкутський пляж знову був заповнений людьми. Так, я б тут почистив, ні, я б сюди завіз новий пісок, тут цей старий убрав, потім зробив би нові душові. Ні, я, якщо чесно, просто не знаю, що тут можна було зробити. По-перше, щоб виявили, що вода чиста. Якщо буде вода чиста, то і буде людей багато. А то вони сюди тільки приходять ради того, щоб загоріти. Але є люди, знайдуть люди, що будуть купатися і не побояться цього.